Продовжуємо роботу в Українському кризовому медіа-центрі. Запрошую до слова полковника Андрія Лисенка, речника Міністерства оборони України з питань АТО. Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги інформація про події, які відбулися в зоні проведення антитерористичної операції на полях та полігонах України. Луганський напрямок. Вчора противник відкривав вогонь в бік українських позицій вздовж усієї лінії фронту. Найбільш активним ворог був на Бахмутській трасі, де відбулося 5 випадків порушення режиму тиші. Зокрема, 2 з них були з використання мінометів у Кримському. Також один мінометний обстріл вчора відбувся після 23-ї години у Попаснянському районі поблизу Новозванівки. У тому ж районі бандаформування відкривали вогонь з озброєння на БМП. Ще по одній збройній провокації з боку окупантів сталося поблизу Щастя та Станиці Луганської. Усього вчора на Луганському напрямку зафіксовано 10 ворожих обстрілів. Донецький напрямок. Лева частка вчорашніх обстрілів, а саме 8, відбулася поблизу Авдіївки, де бойовики активізувалися ближче до опівдня. Кожен з обстрілів тривав від години до 2 та супроводжувався відкриттям вогню з гранатометів різних систем та стрілецької зброї. Після заходу сонця проти захисників міста бандаформування застосували важке озброєння, випустивши понад 20 мін. Також вчора ближче до півночі у Верхньоторецькому відбулася одна короткотривала ворожа збройна провокація. Там сили окупанти застосували гранатомети. Всього минулої доби на Донецькому напрямку зафіксовано 8 ворожих обстрілів. Маріупольський напрямок. У Мар'їнському районі вчора ворог порушив режим тиші тричі. Сталося це пізно ввечері. Двічі незаконні збройні формування застосували міномети та бронетехніку проти сил антитерористичної операції у Красногорівці. У Мар'їнці бойовики відкривали вогонь з кулеметів. Також 2 ворожі обстріли відбулися у Новомихайлівці. Один з них був мінометним. Продовжилися ворожі обстріли в районі Докучаєвська, у Новотроїцькому та Березовому. Тут бойовики неодноразово відкривали вогонь з мінометів, а також проводили прицільні збройні провокації з легкого озброєння. На найбільш зухвалі з них сили антитерористичної операції відповідали вогнем з незаборонені домовленостями зброї. На лінії фронту від Павлопіля до Широкіного противник відкривав вогонь протягом усієї доби. При цьому важкого озброєння бойовики не застосовували. Всього минулої доби на Маріупольському напрямку зафіксовано 20 ворожих обстрілів, 6 із них із використанням важкого озброєння, а саме з мінометів. За минулу добу внаслідок бойових дій жоден український військовослужбовець не загинув і не був поранений, але, на жаль, вчора від поранень, отриманих внаслідок ворожого обстрілу 29 червня на Маріупольському напрямку, помер у лікарні в місті Дніпро один український військовий. Висловлюємо співчуття рідним та близьким загиблого воїна. За інформацією Головного управління розвідки Міністерства оборони України, підтверджені втрати противника за минулий тиждень, і вони склали 17 знищених та 17 поранених бойовиків. За інформацією Державної прикордонної служби України, українські силовики нещодавно затримали особливо небезпечного бойовика-росіянина Валерія Гратова. За документами прикриття мав прізвище Войтенко. Цей 64-річний чоловік – полковник повітряно-десантних сил російської армії. Встановлено, що він ще з 2014 року брав активну участь у діяльності російсько-окупаційних військ на Донбасі. У нього вилучені численні докази його злочинної діяльності, а саме носії інформації, сепаратистські матеріали, документи, фотографії з ватажками бойовиків, зокрема покійними Толстих та Павловим, а також поки що живим Захарченком. Російські спецслужби планували призначити цього офіцера так званим заступником міністра державної безпеки ПМР на окупованій території Молдови.
Співробітники Служби безпеки України допомогли повернутися до мирного життя ще одному колишньому бойовику в рамках програми «На тебе чекають вдома». Встановлено, що в середині квітня 2014 року мешканець Турецька під впливом проросійської пропаганди вступив до лав незаконного збройного формування. Він вартував на ворожих блокпостах. Згодом чоловік зрозумів, що не може заробляти гроші на крові своїх співгромадян і вийшов зі складу бандаформування. Наразі цей чоловік вже перебуває вдома зі своєю родиною. І на Закарпатті завершилися 10-денні навчання резервістів. За легендою, на об'єкт, що охороняється, було здійснено напад. Резервісти успішно провели бій, перейшовши від оборони до контратаки. Заходом керували досвідчені інструктори з досвідом служби у гарячих точках. На сьогодні це вся інформація. Якщо є питання, уточнення, будь ласка. Шановні колеги, чи є запитання? Якщо запитань немає, тоді дякуємо вам і на цьому будемо завершувати. Дякую всім за увагу.